Слава Україні! Розпочалась 403-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 2 ракетних та 30 авіаційних ударів, здійснив більш як 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Не маючи бажаних результатів на полі бою, ворог продовжує цинічно вести війну проти мирних громадян. Російська Федерація завдала чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах міста Дружківка та Авдіївка Донецької області, застосувавши балістичні ракети. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на ведення наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби завдяки організованим та злагодженим діям підрозділів Сил оборони України, а також особистій мужності кожного захисника, було відбито понад 70 атак противника на зазначених напрямках. Найгарячішими залишаються бої за райони населених пунктів Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом доби противник здійснив обстріли населених пунктів Карповичі та Броневе Чернігівської області, Середнабуда, Есмань, Сидорівка, Старикове, Стукалівка, Білопілля та Соснівка Сумської області, а також Уди, Ветеринарне, Зибине, Охрімівка, Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Дворічна, Кутьківка, Западне, Масютівка, Синьківка, Куп'янськ, Піщане, Крохмальне та Новоселівське Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах південніше Кремінної та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області, а також Колодязі, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог не припиняє штурмувати місто Бахмут, намагається взяти його під повний контроль. Військовослужбовці Сил оборони України відбили понад 25 ворожих атак. Також протягом минулої доби наші захисники відбили атаки противника в районі населених пунктів Богданівка та Притечине. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Богданівка, Григорівка, Іванівське, Часів'яр, Курдюмівка, Залізне, Деліївка, Нью-Йорк та Дружківка Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинове, Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське та Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Минулої доби лише поблизу Мар'їнки та Авдіївки військовослужбовцями Сил оборони було відбито понад 20 ворожих атак. Водночас ворог обстріляв Степове, Авдіївку, Орлівку, Тоненьке, Сєверне, Первомайське, Нетайлове, Красногорівку, Мар'їнку, Георгіївку та Причистівку. На Шахтарському напрямку ворог активно застосовував БПЛА для коригування вогню артилерії, здійснив обстріли населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник активних дій не проводив, удосконалював оборонні рубежі та позиції, здійснив обстріли понад 40 населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення, серед них Ольгівське, Полтавка, Святопетрівка, Новоданилівка, Новоандріївка, Новояковлівка Запорізької області, а також Хрещенівка, Новоолександрівка, Томарине, Тягинка, Токарівка, Придніпровське Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти продовжують чинити мародерство на тимчасово зайнятій території України. Зокрема, в населеному пункті Мелітополь Запорізької області окупанти вивозять незаконно вирубаний ліс-кругляк у південному напрямку. В населеному пункті Козачі лагері Херсонської області після успішного вогневого ураження об'єкта російських окупаційних військ противник активно проводить перевірки мобільних телефонів місцевих жителів та несанкціоновано
обшуковує помешкання громадян України. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Херсонської області. Зокрема, в населеному пункті Генічиськ та Стрілкове на блокпостах російські окупанти обмежують пересування громадян України, які не отримали паспорти громадян Російської Федерації. Під час обшуків повідомляють, що громадяни України, які не отримали російські паспорти, після четвертого перетину блокпосту отримують заборону на в'їзд та виїзд. Також російська окупаційна так звана влада з метою привласнення нерухомості громадян України активно підробляє документи на право власності на житлові приміщення та бази відпочинку шляхом фальсифікації договорів, купівлі-продажу та дарування. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів противника та 1 реактивну систему залпового вогню. Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували 560 російських загарбників, знищили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 4 артилерійських системи, 1 БПЛА ОТР та 9 автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!